Мене звуть Оксана Чепелик, і я представляю проект VR Collider, який мав би бути реалізований в реальному вигляді як імерсивне середовище в ЗКУ, Центрі мистецтва і урбаністики в Берліні, але, на жаль, в результаті ковіда він реалізовується у віртуальному просторі. І реалізовується як така платформа, яка літає над землею і вловлює вібрації часу. Ось в цій піраміді якраз представлені перші міста, тому що колайдер він фокусується на урбаністичних просторах, в яких відбувалися події, які вплинули на наш світ сьогодні, сформували його. І, власне, ці події впливають і на майбутнє також. І починався він в Далласі, тобто це ось цей найнижчий перший поверх цього зворотнього зиккурату в Далласі на місці вбивства президента Кеннеді. Я прийшла до музею і побачила багато відео і фільмів, знятих в момент вбивства на Ділі Плаза, і зрозуміло, що я хочу зробити ось такий колайдер, який би складався з фрагментів от цієї Ділі Плаза, які б показували різний час. І потім пустити їх рухатися, і як в фізичному колайдері з прискоренням ці фрагменти могли заміщатися на архівні кадри цієї події. Так виник Даллас, другий поверх – це Лос-Анджелес. Лос-Анджелес стосується Лос-Анджелеського бунту. Це не настільки впливова подія для всього світу, але вона дуже впливова для становлення антиросійської свідомості в Сполучених Штатах, чому ви бачили і були свідками цього року. І третій поверх – це Москва, це Білий дім, це 91-й рік і розпад Радянського Союзу. В результаті ось цієї події республіки союзні отримали шанс на незалежність. І ось цей верхній поверх, на який ми потрапляємо, це Київський колайдер 2004 року, тобто це помаранчева революція. І ось ці події, вони являють такий глобальний колайдер різних країн, різних міст і ці урбаністичні простори, в яких відбувалися ці події. А ця архітектурна структура, вона не просто виставковий зал для демонстрації ось цих імерсивних інсталяцій. Вона сама по собі і репрезентує ось цей час. От якщо повернутися до, наприклад, подвійного Мьобіусу, то йдеться про те, що час не є лінійним. Час ось таким чином викручується, що і архітектура нам демонструє ось цю часопросторову колізію. Цей простір – це простір колайдеру. Ось ми бачимо вловлювач радіації, ось цю рухому структуру, яка показує нам новий конфайнмент зсередини, яка стримує цю радіацію, яка, ви бачите, як пручається. На горі ось ця роза – це Чорногорський колайдер. В Чорногорському колайдері є 3 міста – це Цетіні, Катор і Підгориця. І в Підгориці якраз у 2015 році відбувалися протести, інспіровані ФСБ Росії, які були начебто проти вступу в Чорногорії в НАТО, і після цього весь світ дізнався, що це були, власне, такі події, організовані російським посольством. Так що цей колайдер, він нам показує не тільки, як фізичні частки стикаються і якісь енергії при цьому виділяються, але як стикаються людські частки. І якщо подивитися на цей простір колайдеру ліворуч, то ми бачимо Київський колайдер 2014 року, ось ця довга смуга. А ліворуч у нас стоїть Алма-Ати. Це Алма-Атинський, власне, колайдер, який називався City Code.
І це події 86-го року. Тобто тут були протести 86-го року, які були ще до Вільнюса і до Тбілісі, і власне, до розпаду Радянського Союзу, про які ми не знали, але тоді люди в Алмати вийшли на цей мирний протест, який закінчився також трагічно і закінчився жертвами. І це площа Незалежності, там, де зараз стоїть обеліск Незалежності, і лежить книжка з рукою Назарбаєва. І люди дуже в демократичний спосіб туди нахиляються, кладуть свою руку, так би мовити, епізод рівності. Але це свого роду культ поклоніння ось цьому вождю. Дуже такий сучасний культ зроблений. Це на горі ось цей київський колайдер. І якщо рухатися далі, то ось Мьобіус – це теж київський колайдер. Це простір нашого Майдану Незалежності, який скручений в оцю петлю Мьобіусу. І ось пролітає ось цей об'єкт, який і є цим вловлювачем радіації, але, як ви бачите, об'єкт проникає крізь стіни, тобто для нього немає кордонів. І взагалі вся ця структура ось цього колайдера, і так як ЗКУ фокусується на місті, то цей проєкт і ця частина, вона досліджує міста і кордони. Он в кінці знаходиться колайдер Сараєвський. Ось ця куля, це 1914 рік, тобто це місце, там, де відбулося вбивство ерцгерцога Фердинанда Гаврилом Принципом. І з цього моменту почалася Перша світова війна і зміна всієї мапи Європи. Так що ось цей колайдер говорить про століття між 1914 роком і 2014 роком, в якій відбувалася Революція Гідності. І цей простір, він також досліджує міста і кордони, тому що праворуч у нас знаходиться на платформі Слов'янськ і Маріуполь, а ліворуч у нас знаходяться Берлін і Луцьк, тобто ліворуч у нас східні кордони України, а праворуч у нас знаходиться Луцьк ближче до західного кордону. Берлін – це те місто, яке було розділене кордоном, розділено стіною. І ось цей вловлювач радіації теж йдеться про кордони, про Прип'ять, тобто місто, яке опинилося в зоні і оточене кордонами також. І якщо піднятися по цих сходах, то ми потрапляємо на платформу Маріуполя. Маріуполь – це місто також, яке Слов'янськ найближче до гарячого кордону України, до лінії фронту, і місто, яке зазнало руйнації, тобто це відео зняте було перед міськрадою, яка була захоплена, і вона досі стоїть пусткою, як ви бачите, вона була спалена. І в Маріуполі також відбувався, ось тут на цій карті позначки є, обстріл району Східного, там, де був обстріляний Київський ринок, і було багато жертв. Якщо рухатися далі, то звідси ми бачимо два конуси стоять. Це два терикони, які в Слов'янську є такою іконою міста Слов'янська, бо один з тих териконів білий, а другий чорний. І в цьому проєкті вони так і представлені, як більш світлий терикон і терикон темний. Я сподіваюся, ми до нього підійдемо, і я скажу чому. З другого боку цього колайдера, з другого боку цієї платформи знаходиться Луцьк. Звідси ми можемо побачити ту
подію з Берлінською стіною на сусідній платформі. Ось цей розпад цієї Берлінської стіни. Давайте також підійдемо до цих об'єктів ближче, тому що ми можемо підійти і ми можемо потрапити всередину цих подій і відчувати, яким чином, ну от за допомогою цієї анімації, яким чином ці процеси відбувалися і як люди могли їх переживати. Тому що насправді це були грандіозні події. І ви бачите, в колайдері, в цих відеопроекціях задіяний такий прийом калейдоскопу, тому що йдеться про цивілізаційні розломи. Так само, як і ось ця роза, яка висить, роза, як в храмах, в церквах, але теж йдеться про цивілізаційні ось ці розломи. І роза, вона також відсилає до середньовіччя, тобто той період, який ми зараз живемо, ми знову повертаємося обличчям до ось цих колізій. І ось ви бачите Берлінська стіна на мапі, і ось цей процес, яким чином вона руйнується, і ми можемо бути свідками цієї події. Тобто не в буквальному сенсі, не в буквальному сенсі документальної зйомки, а у відтворенні цього процесу. І якщо йти в протилежний бік, то ми потрапляємо на схід України, ми потрапляємо в Слов'янськ з цими двома териконами, з цими двома конусами, обернутими теж відеозображенням, які відбуваються в Слов'янську. Тут теж є мапа міста Слов'янськ. І ось цей світліший терикон, це знову-таки міськрада, яка також була захоплена в Слов'янську. А праворуч це Семенівка. І Семенівка – це селище коло Слов'янська, в якому базувалися російські найманці. І воно зруйноване. Тобто це лікарня, психоневрологічна лікарня, яка залишилася ось такими руїнами. І ось це ті символи не тільки тих териконів, які утворилися від індустріалізації в Слов'янську, але нинішні символи, які утворилися в результаті агресії Російської Федерації в Україні. Так що цей проєкт, який стосується дослідження міст і кордонів, він зачіпає ось ці болісний нерв для України. І це своєрідна спроба говорити про це і не замовчувати, не забувати, а нагадувати. Ось ця структура також зроблена таким чином, яка демонструє, яким часопростір ми можемо його сприймати як нелінійну структуру, а ось таку досить складну, яка вивертається і може наздогнати нас в зовсім неочікуваний час і момент. Ну, власне, що відбувається нині і з пандемією також, тому що всі ці колізії, йдеться про попередження, власне. І навіть якщо звертатися до квантової фізики, до ось цієї ідеї колайдера, і ідеї колізії, ідеї зіткнень часток,
то за допомогою квантової фізики можна пояснювати і процеси, які відбуваються в свідомості, і процеси, які відбуваються в планетарному масштабі, і в соціальному також. Тобто за допомогою квантової фізики можна зрозуміти про існування двох матриць в одній, які знаходяться в суперпозиції, опинитися в одній з яких може все людство за цілком свідомого вибору кожного індивідуума. Ну і, власне, ось цей проєкт «Віртуальний колайдер», він запрошує не тільки зануритися і випробувати цей колайдер, але і подивитися на нього як на такий інструмент, який вловлює ці вібрації, як такий ретранслятор, бо нині ми можемо дивитися досить уважно з цієї висоти орбіти на Землю, дивитися на Мінськ, в якому також відбуваються ось ці події, дуже напружені нині, так само, як і ті події, які відбувалися в оцих представлених інсталяціях. Тому цей проєкт, він про відповідальність і про залучення. І я запрошую вас випробувати цей колайдер і долучитися до ось цієї складності світу. Цей подвійний Мьобіус, який теж є ось такою репрезентацією часу-простору, тут йдеться про країни з морями, тут у нас Венеція, той наступний фрагмент – це Одеса. І ось тут ліворуч ми можемо побачити частину Чорногорського колайдера. Так що ось ця ідея складного часопростору, який ставить перед нами складні запитання і змушує нас шукати відповіді на ці складні запитання, вони всі ось в цьому проєкті і репрезентовані. І останній простір, в який я хотіла вас запросити, пройшовши по цьому подвійному Мьобіусу і пройшовши крізь оці відеозображення, бо крізь них можна проходити, можна зайти всередину цього Мьобіуса також, запросити, так, тут є в нас простір, куди можна потрапити всередину, запросити на останок в частину, яка стосується Прип'яті, яка стосується якраз ось цього міста, яке опинилося в Чорнобильській зоні. В цьому проєкті йдеться про народження, тому що Чорнобиль, він слугував такою дуже важливою віхою для становлення і свідомості нації, і формування нації, і формує також і майбутнє, тому що вплив на екологію, на немовлят, на наступні покоління він дуже значний. Тому тут ці стіни, вони зроблені з ультразвукового дослідження. І ми літаємо над Чорнобильською станцією і над полишеним містом Прип'ять. Тут ви бачите кулю, яка працює як моніторинг народжуваності в реальному часі. Тобто в Україні приблизно через кожні 1,5 хвилини народжується дитина. І потрапивши в цей простір, ми можемо пересвідчитися в тому, як змінюється це зображення немовляти на інше зображення. Тобто це означає, що це сигнал, що ось в цей момент зараз народилася
нова людина в Україні. Так що ця інсталяція, ось цей сигнал, ви бачите, змінилося зображення. І це немовля також в промінях ультразвукового дослідження. Ось ця куля утворює такий образ планети Земля завдяки своїй блакитності. Тобто ця дитинка, яка розвивається з однієї клітини, і ми бачимо планету Земля в цьому космосі. Так що я дякую вам за увагу, що ви долучилися до цього дослідження міст, дослідження складної історії міст, складної історії з урбаністичними просторами і міст і кордонів.